Як працює український аграрний бізнес під час війни? З якими новими викликами зіштовхнулися агровиробники, а які залишаються незмінними? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостем моєї студії. Це голова ради директорів компанії KSG Agro Сергій Касьянов. Пане Сергію, раді вас бачити. Доброго вітаю. Дня. Тож, дуже актуальну і досить таки об'ємну тему маємо сьогодні для обговорення. І почнемо з того, от як почувається зараз український аграрний сектор, з якими новими викликами доводиться стикатися зараз українським агровиробникам. Да, ситуація змінюється, і сьогодні вона становиться ще складнішою. Складніше в тому, що виникають нові ризики, нові фінансові зобов'язання, тому що зараз посівна кампанія, і завжди виробники повинні придбати добрива, повинні придбати паливо, повинні придбати насіння. І раніше це можливо було отримувати по договорам, оплачуючи 20-30% весною і потім з врожаю доплачуючи решту. Але на сьогоднішній день потрібно мінімум 50-60, а коли 100% від цього все платити саме сьогодні. І це створює додаткові проблеми. Раніше працювали більш форвардні контракти, коли можливо було свою продукцію, яку ти виростиш там і в липні, в серпні, зернову, озимі, можна було цей ріпак, можливо було продати, вже отримати якусь частину передоплати для того, щоб профінансувати посівну кампанію. Тобто ціни зараз не змінилися? Зараз ціни практично, як вони виросли минулого року, вони на рівні. Трошки долар став рухатись вверх, що змінює, що в основному всі ці, все це, скажімо так, от до долару гривні, але по відношенню до долару ціни зростають. Тому аграріям треба вирішувати ці питання, вирішувати, яким чином все-таки забезпечити якісну кампанію, яким чином все-таки забезпечити внесення добрив, і це зробити складніше, ніж в минулих роках. А от як держава зараз підтримує своїх аграріїв, своїх агровиробників, чи є доступні кредити? От за 10-бальною шкалою, можливо, б як ви особисто підтримали, оцінили цю підтримку? Я скажу так, що дякуючи державі працюють 5-7-9 ця програма, і вона повинна працювати далі, і хотілося б, щоб вона продовжувала працювати, тому що в деяких банках є затримки по, скажімо, виплаті компенсації відсотків, тому що вона працює так, що низькі відсотки даються саме бізнесу, це і аграрному, і іншим бізнесам, які отримують, але це компенсує держава, і не завжди банки вчасно получають цю компенсацію. Але це працює і це дієва допомога. Щодо аграрних, скажімо, чисто напрямків, то практично ті всі програми, які працювали в минулих роках, вони, в принципі, є, але вони не працюють. Ми знаємо, що зараз питання номер один, проблема номер один для українських агровиробників – це проблема, пов'язана з експортом. От чи погіршилася, чи покращилася ситуація зараз з початку війни, на третьому році війни? Як ви це бачите, як ви оцінюєте? Я оцінюю, що ситуація досить складна. Це не тільки зважаючи на те, що після того, як зернова ця угода перестала працювати, але, в принципі, активно працювали порти, наш уряд, і кількість судів не зменшилася. Але сьогодні з цими атаками на портову інфраструктуру може скластися така ситуація, що
дуже складно буде виконувати ці роботи, якщо ну, кожного дня будуть обстрілюватися ці порти, і будуть пошкодження. І я думаю, що ситуація може ускладнитись. На жаль, не сьогоднішній день в європейському напрямку ну, не знайдено тих можливостей на майбутнє, щоб нашу продукцію можна було б через європейські порти чи в Європі. Дуже багато, ви бачите, проблем, зв'язаних сьогодні з поставкою нашої продукції рослинництва в Європу. Тому буде дуже добре, якщо ціни на рослинську продукцію вони утримуються хоча б на тому рівні, що є зараз. Тобто ситуація зараз, може навіть погіршитися. Але ситуація може трошки ускладнитися. От який вихід? Як зробити так, щоб наша українська продукція не створювала конкуренцію на європейських ринках, щоб її там навпаки чекали, щоб вона була затребуваною і щоб вона от навіть, можливо, гарантувала продовольчу безпеку тим країнам, куди ми експортуємо? Да. Ну, перш за все, треба дивитись, на які ринки ми маємо продавати нашу продукцію, експортувати. Тому що, якщо взяти європейські ринки, то це ринки, на яких виробляється досить велика кількість продукції, і ця продукція з більш високою собівартістю. І коли наша дешева продукція поступає на ці ринки, то це створює проблеми. Але тому ми повинні визначатись, якщо це рух через Європу кудись, це інша справа. Тому треба визначатись, де в світі сьогодні є потреби, які країни. А ми бачимо, що це країни Азії, Африки, дуже багато цих країн, вони потребують нашої продукції. Але щоб доставити туди нашу продукцію, потрібні якісь логістичні затрати і потрібна допомога крупних логістичних трейдерів. Я думаю, що з часом все-таки буде вироблені нові логістичні маршрути. Дуже багато зараз, от ви бачите, спільних планів у нас з Румунією і через порт Констанцію. Констанція теж виробити логістичні маршрути, через які ми могли би працювати і з Азією, і з Китаєм, і з Африкою, і могли б доставляти цю продукцію за допомогою залізничного транспорту, і потім відвантажувати через цей порт. Це дуже перспективне заняття, дуже перспективно. Але в Європі, в Європейському Союзі, ми мріємо стати його частиною, ми потрібно також дивитися, аналізувати, а що у них і де у них є проблемне питання, в якому наші бізнесмени, аграрії могли би поділитися своїм досвідом. Да. І якщо взяти, скажімо, нашу тему виробництва м'яса, свинарства, то практично ми бачимо, що сьогодні, яка ситуація в Європі. Болгарія виробляє тільки 20% того, що споживає, Румунія виробляє 25%, навіть Польща, яка вчора ще нам продукцію поставляла, сьогодні теж є імпортером цієї продукції і споживає більше, ніж виробляє. І ця тенденція практично для всіх. Да. Тому на сьогоднішній день ми також активно дивимось і шукаємо партнерів, спільні проекти, в яких ми могли виробляти цю продукцію на території цих держав. І потім уже, скажімо так, поставляти їм не там зерно, там це, а зернові суміші чи комбікорми, які вже, так сказати, були б з доданою вартістю і на які немає ніяких проблем, які б споживалися в конкретних цих підприємствах під програму вирощування цієї продукції, яка дуже необхідна в цих країнах. І тоді немає проблем, тоді це є удешевлення, тоді це є зниження собівартості, і це велкам всюди. Тому сьогодні ці країни, вони сьогодні мають власні програми, вони мають дотації, допомоги Європейського Союзу по власним програмам, якими можна скористатись, і виробляючи продукцію вже на місці, можливо, вже зовсім по-іншому поставляти нашу продукцію в ці країни.
Свинарство зараз в Україні розвивається на досить високому технологічному рівні. Якщо я правильно розумію з ваших слів, то ми якраз і можемо ділитися своїм досвідом, своїми якимись технологічними напрацюваннями з країнами Європи. Да, свинина є найбільш вживаним м'ясом, який на сьогоднішній день кожен європейець на рік вживає 46-45 кілограмів свинини в середньому. Українець 23, трошки менше в два рази. Україна є одним із виробників. І якщо брати стандарти виробництва, то в Європі, ну, скажімо так, на вищому рівні це Данія. Данія не тільки виробник свинини, а Данія виробник генетики номер один свиної. Це, так, скажімо, королева нашого бізнесу. Да. І досить потужно працює Іспанія, і вона сьогодні збільшує об'єми продукції, вона є один із найбільших європейських експортерів цієї продукції і виробників. І я хочу сказати, що наші виробники працюють на рівні кращих виробників Данії, Іспанії і практично, скажімо, якщо брати по скрині, про які вам наші сусіди, то це є чим поділитися, і та підготовка фахівців, і досвід, який є, ну, це те, що з чим ми можемо приходити і казати, що у нас є знання, у нас є досвід, у нас є бекграунд, який ми можемо вложити, чого ми, скажімо так, от чого не вистачає саме цим країнам. Сусідам нашим. Наступне питання. Ворог продовжує тероризувати об'єкти критичної інфраструктури, наші енергетичні системи, і це теж певні ризики, у тому числі для продовольчої безпеки нашої країни, для аграрного сектору в цілому. От чи можуть сільгоспвиробники якось себе застрахувати від нестачі світла, нестачі води, знаєте, бути так от більш автономними? Знаю, що у цьому у вас є певний досвід. Ви знаєте, дійсно, на сьогоднішній день багато проблем зі світлом, але не тільки світлом. Зараз посівна кампанія. Вся техніка, якою користуються аграрії, вона сьогодні забезпечена керуванням і навігацією за допомогою системи GPS. І сьогодні, коли практично кожного дня по півдня у нас тривоги, на час тривоги GPS відключається. І сьогодні практично це дуже велика проблема для аграріїв. Якщо є тривога, GPS відключається, то трактор зупиняється, чи сівалка, це все на сьогодні керується GPS. Чи там оприскавич, він зупиняється і годину, дві, три, чотири, п'ять немає сигналу GPS, він не може рухатись. Це те, що треба передбачити наперед. Не може рухатись, да. І це на сьогоднішній день дуже сповільнює роботу наших аграріїв, тому що, скажімо так, дві третини часу на добу, а посівна – це цілодобовий процес, вони практично, так сказати, ну, такі дорогі часи, дорогі години, вони вимушені стояти поле. І якщо ми зараз знаходимо якісь можливості, думаємо, може, як можливо цю проблему все-таки вирішити, бо це дуже велика проблема. Щодо енергосистеми, я думаю, що це проблемне питання, але до цього питання ми готувалися вже рік і два і того. Тобто забезпечувати все-таки роботу за рахунок генераторів. Да, в першу чергу це збільшує собівартість. Це тому, що генератори працюють на топливі, на паливі, на дизель-паливі. І ти забезпечуєш електроенергію, але ти значно збільшуєш собі вартість продукції, тому що вартість цієї електроенергії на 50, на 60, на 70% більше. Але немає ніякого другого виходу, потрібно це робити. Потрібно все-таки створювати можливості і використовувати допомогу партнерів. Сьогодні ми працюємо над проєктом з фонду «Іскарей», який на 40 років дає можливість
панели оці для виробництва електроенергії, вони мають таку програму. І на нормальних умовах, на дуже добрих умовах передавати українським виробникам, аграріям, для того, щоб вони створювали паралельні, скажімо так, от, виробництво цієї електроенергії на місці. Це я думаю, що це треба. Треба цим користуватись, тому що це, скажімо, дає можливість все-таки, тому що ціна на електроенергію буде зростати. Ми не маємо все, тому що затрати у нас зростають на логістику електроенергії, на виробництво. І, скажімо, перспектива енергозабезпечення за рахунок створення таких більш-менш розгалужених менших електростанцій – це теж те, що потребує допомоги із боку держави, і треба, щоб кожен виробник на місці теж розглядав. Ми зараз теж себе розглядаємо, скажімо, щоб наш комплекс поруч там у нас село, де проживає десь 2000 чоловік, щоб це було в комплексі забезпечено власним виробництвом. Зараз визначаємося в проєкті, що за тип можна примінити, скажімо так, для виробництва. Працюємо над цим. Шлях до автономії в умовах ризиків війни. Я вважаю, що да, оцю автономію треба поширювати всюди. І в воді. На сьогоднішній день це, скажімо так, використання води нас навчила ця ситуація з Каховським водосховищем, все, да, і виробництво електроенергії, і по всім іншим напрямкам треба бути більш автономним. Наступне питання – мобілізація. Знаю, що десятки ваших працівників зараз захищають країну на передовій. От чи виникає дефіцит кадрів у зв'язку з цим? І як, на ваш погляд, збалансувати ось цю потребу в бійцях на фронті і в робочих руках в тилових виробництвах? Дуже велика проблема. Люди потрібні і на фронті, ми це розуміємо. І багато людей, да, мобілізовано від нас. Ми є в критичних підприємствах, критичної інфраструктури, виконуємо всі моменти, пов'язані з цим, по всім цим параметрам, які необхідні. Ми на сьогоднішній день забезпечили бронювання частини своїх виробників і в рослинництві, і в тваринництві. І дуже багато ми на сьогоднішній день уділяємо часу роботи з молоддю, більш готувати ту молодь, яка на сьогоднішній день, щоб, скажімо, і працювати з ними, які не є ще які не в мобілізаційному віці, да. І багато жінок працює. Можна сказати, що на сьогоднішній день в гендерній політиці ситуація змінилася. Раніше було більше чоловіків, зараз вже стає більше жінок. Нещодавно голова військової адміністрації Херсонської області високо оцінив ваш вклад як кризис-менеджера у відродження прифронтових регіонів. От поділіться, будь ласка, досвідом роботи в цьому напрямку, що зараз для вас є найбільш пріоритетним. Дуже дякуємо, да, Олександру Сергійовичу за таку високу оцінку нашої праці. Ми дійсно були, скажімо, одним із небагатьох підприємств, які минулого року після окупації возродили, реінвестували комплекс-репродуктор в Херсонській області, в Новоральську. І там на сьогоднішній день він працює, і працюють люди, виробляється продукція, виробляється, так сказати, і ця продукція фактично споживається по всій Україні. Ми завжди поруч з проблемами громади, і громади Новоральської, і громади Новотрудовської, там, де працюють наші підприємства. От. І також ми стараємося підставитися плечем в інших проєктах, які є нагальними в регіонах. Зараз, скажімо так, з ініціативи їхніми ми працюємо над проєктом переробки відходів.
І ми вже пропрацювали перший етап і будемо вже займатися реалізацією в ближайші часи. Все ж війна не найкращий час для інвестицій, ризиків, будемо відвертими, вистачає. Ми з вами це вже проговорили. Втім, саме під час війни ви розпочали реалізацію багатьох нових і важливих для країни проєктів. От як ви не боїтеся вкладатися, інвестувати у ті регіони, де ситуація продовжує залишатися нестабільною і вкрай небезпечною? Боїмося, остерігаємося, але робимо. Я би сказав, що тільки дурень він не боїться, а ми розуміємо і молимося Богу, щоб все було добре і, скажімо так, от, готові до любого випадку. І саме головне для нас, щоб люди не пострадали. І дякуючи, да, трудимось на сьогоднішній день і, скажімо, найближчі прильоти там у нас були там, ну так, 300 метрів, 500, 600, але це були такі, скажімо так, випадкові речі. Надіємося, що та праця, яку ми робимо, вона все-таки на сьогодні настільки необхідна і на місці, і на це. І, але готові до всяких випадків і, в принципі, застрахувати. Ну, сьогодні дуже важко застрахувати ці ризики, от, але на сьогоднішній день то, що наша держава, Нацбанк і банківські установи можуть фінансувати такі організації, які знаходяться, скажімо, в таких зонах, і вони їх фінансують, це теж дуже велика допомога. Саме це є розділення, скажімо так, наших ризиків. Тому що на сьогоднішній день ми не так, знаєте, ситуація, от ви там працюєте, ну а всі сіли все. На сьогоднішній день останні рішення, які були, скажімо, Національного банку, вони дали можливість для цих деокупованих територій, для територій, які знаходяться, скажімо, практично недалеко від зони бойових дій, отримувати дешеве фінансування. Це я хочу поблагодарити, да, і подякувати. Скажімо, це досить важлива потужне веде, і це є реальна підтримка. Дякую вам, пане Сергію, за це інтерв'ю, за цікаву розмову, за те, що ви робите. І наостанок хочу запропонувати вам нашу традиційну рубрику «Бліц», щоб трішки дізнатися про вас особисто. Починаємо. Починаємо. Ви часто буваєте за кордоном, нещодавно були з робочою поїздкою у Бухаресті, так? От чим вас особисто покорила столиця Румунії? Ну, це приємне зелене місто, дуже багато молоді. І так, працювати люди. Я дізнався, для мене була новина, що основна частина румин – це православні християни, вони не католіки, вони, як ми, практично, скажімо так, от вони, і Румунська церква, вона практично, скажімо, ну, паралельна, так сказати, наша як церква, що у нас одні свята в одні сроки, і практично це для мене було. Ну, я все-таки вважав, що вони трошки ближче до Ватикану. Скоро літо, час подорожі і відпочинку. Чи визначилися ви вже з планами на вашу найближчу відпустку? Не визначилися ще з планами, але ми дуже полюбляємо, скажімо так, якщо є можливість, от, десь колись чи на море виїхати, та ж сама от, Хорватія, там Італія. От, це ті країни, які, в принципі, ми, які у вашому топі, на морі, да, на сьогодні. Раніше це було Чорне Азовське, але сьогодні у нас є маленькі проблеми. Да. Також на Закарпатті, ми любимо бувати на Закарпатті, і там дуже багато місць, де можна приємно відпочити. А все ж, пане Сергію, якщо от зважувати всі плюси і мінуси відпочинку за кордоном і в Україні, який відпочинок для себе вибираєте ви і ваша родина, куди завжди раді повернутися? Ну, якщо за кордоном є онука і треба там 10-15 днів на море десь поїхати, знаєте, це вже так, як таке, щоб оздоровитись. Да. От, і на сьогодні найбільш до нас ближче, це саме де я сказав, там прекрасне море і прекрасне дуже відношення.
От. А якщо, скажімо так, і більш активний для здоров'я, то може бути Закарпаття, може бути Словенія, теж дуже приємні місця. Скажіть, ваш телефон коли-небудь замовкає? І чи можете ви собі дозволити принаймні от на час відпустки взяти його там і вимкнути? Можу на час, не на всю відпустку. Вважаю, що це дуже важливо. От все-таки на час відпустки максимально там висловити для себе і для своєї родини час. Але в цьому ще багато над чим треба працювати. Ідеальний вихідний для вас – це як проведений вихідний? Це вихідний, проведений з сім'єю, з онукою, спілкування, можливо, подорож. Якщо говорити про основну ціль у бізнесі та житті, на найближчий час, на найближчу перспективу, що є це для вас? Перш за все, ну, є якась, да, якісь цілі, які поставили. Да, там, кожен для мене, мої діти, в себе, там, онука мій, там, навчання в себе. Я, як бізнесмен, якісь маю цілі в бізнесі. От, і перш за все, це досягнення цих цілей. І сьогодні ми розглядаємо, скажімо так, от і багато, так сказати, проєктів по спільному виробництву. То, що я розповідав, це не просто розповідь, це реальна співпраця і реальна, скажімо, ті дискусії, які ми ведемо з бізнесом з цих країн. До чого рухаєтеся і ні на чому не зупиняєтеся у досягненні своїх цілей? Зупинятись ніколи не потрібно. Для мене, скажімо, мій гуру – це Уоррен Баффет, який в 93 роки. Сьогодні світлий мозок, один із найкращих інвесторів, і за можливе спілкування з обідом з ним платять по 50 тисяч доларів. Ось так. А він передає їх в благодійний фонд. Ну, ось бачите, з таких людей дійсно варто брати да, приклад. Оце такий, да, такий гуру, з яким, да, можливо, зустрінеш колись, якщо буде можливість йому пожити мені. Дякую, дякую вам за цей бліц, дякую за інтерв'ю і головне за ваш погляд у перспективу. Зараз дійсно це важливо для кожного українця. Я нагадаю, Сергій Касьянов, голова ради директорів компанії KSG Agro, сьогодні був гостем нашої студії. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».